сміливі, серйозні, класові, мистецькі, кулінарні, дитячі, кольорові. До книги, в ресторан, на відпочинок, під гітару чи з іграшками. У помешканні тернополянина Бориса Салапчука – музей краваток. Звісно, колекціонування головного чоловічого аксесуару розпочалося випадково. Захоплення товаришів, колег, сусідів, рідних та простих перехожих, які звертали увагу на оригінальні краватки, які щодень одягав чоловік, додали азарту. І гардероб поповнюється щодалі цікавішими екземплярами. Сьогодні для когось ненависна краватка, яка сковує чи заважає для пана Бориса його іміджева візитка. До зустрічі із назбираним господар одягає теж спеціальну краватку – гостьову. Домашній інтер'єр облаштовує в тон. Екскурсію в світ моди розпочинає із кухні. Там особливо ароматна гармонія краси. Стільки краваток в житті я ще не бачила. І в крапочку, і в полосочку, і з фруктами, і з жінками. Як ви даєте цьому раду, я не можу знати. Звідки почалося все це полювання за звичайним чоловічим аксесуаром – краваткою? Сталося так, що я режисер театру книги «Діалог» Тернопільської обласної бібліотеки для молоді. Шукав костюми по магазинах, театральні костюми. І одного разу натрапив на дуже дивовижну краватку, вона мене вразила. Цю краватку я вам обов'язково покажу, вона відноситься до VIP-краваток і фактично рахується краваткою номер один. Але це буде пізніше, вона якраз знаходиться в VIP-зоні, там далі. От. І коли я цю краватку вдягнув, прийшов на 8 березня в Палаці культури текстильних, я працював привітати жінок святом, з цією краваткою вони всі були шоковані. І я зрозумів, що це щось таке шовкове, маленьке, невеличке, яке може приносити людям здивування, подивування і радість. А що є поганого в тому, коли людина людині несе радість? Радісну звістку. І отак от з тих пір і почалося, що я не бігаю спеціально шукати краватки. Ні, по ходу от іду два в одному. Шукаю костюм, нема костюма, побачив якась краваточка, взяв. Нема краваточки, ну і слава Богу, буде ще колись. І так от помаленьку, поступово краватки назбирувалися. Але вони ж не просто збиралися і складалися, як гроші складаються в цей копилку. Розумієте? Ні. Чи в чулок там, чи в банку ховається. Ні. Краватка береться, сьогодні купив, завтра одягнув, прийшов на роботу. Все, всі вже в радості. О, Богданович прийшов в новій краватці. Цікаво, в чому він завтра прийде, післязавтра. І отак от день від дня, не то ж не багато, це ж не повністю новий костюм, нові туфлі, мешти вдягаєш, розумієш, шляпу, пальто. Ні, краватка одна, яка робить дуже такий цікавий момент, що вона робить тебе іншим. Відкрив шафку, подивився, і от куди впала, це як жінку вибираєш, знаєш, на танці, на танцювальній площадці, кого хочеш запросити на танець, так? І вибираєш цих красунь. Раз, оп! От піде ця. Але вже під неї треба рубашку, сорочечку вибирати. І вже відповідно піджак там, скажімо, так. Що там, які аксесуари, щоб воно було там, має три кольори бути в мужському одязі, приволювати три кольори, а не 5, там 15 чи 20. Але оскільки ми знаходимося тут, то я вам покажу краватки, які мають якесь відношення до цього. Ну, наскільки він така солоденька, в нас трошки є солодко, і ми п'ємо з вами гарну солодку каву, то я покажу ті цукерочки, які називаються Рошен. Я думаю, якщо буде Порошенко, то я залюбки йому подарую, презентую цю краватку, бо цей мільйонер чи мільярдер, розумієте, наш цукерковий, таку краватку точно немає. Можна буде йому її спрезентувати. Мені не шкода краватки дарувати, тому що ну, це ж недорогий подарок, але дуже приємно. Любій людині приємно отримувати подарунок. Одному професору з педуніверситету я подарив Ейнштейна. Уявляєте, на кроватці Ейнштейн. Якраз на день народження я попав, і це йому було так. Чи буде він її носити, чи ні, це вже історія друга. Це історія тої кроватки, яку одному із працівників СБУ я подарив агент 007.
Краватку теж на день народження, знаєш. Одному офіцерові я подарив краватку, де медалі є, медалі і ордени зарубіжних країн світу на зеленому фоні, знаєш, і попросив, щоб він, Артем, щоб ти досягнув у своїй службі оці всі, чи хоча б частину цих нагород, які є на краватці. Одному свату я подарив краватку з елементами олімпійськими. Він же ж працює міністром культури по спорту області. Ігор Васильович, я такий підгайний, то я йому подарив ту краватку з олімпійськими цими емблемами. Приємно було. Не знаю, вдягатиме чи не вдягатиме, але він має відношення до спорту, він тим займається, він його розвиває, і йому було принаймні приємно, коли я йому дарував ту краватку. Просто так. Так, пиво. Пиво ми сьогодні з вами не п'ємо, але іноді за цим столом ми можемо попити і пива. Загалом, як кулінарна колекція у вас склалася? Випадково також? Абсолютно правильно. Ваші чи презентували? Спонтанно. От презентувала, наприклад, мені сваха, пані Галина, оцю краватку спеціально привезла з Росії для мене. От по цій краватці в мене навіть є гумореска, я читав гумореску. Чоловік горілку дудлить з баклажки на пляжі, гледів ворона на дубі, та й дружині каже: «Живеш таке 300 років, дзьобати погане!» А дружина розсерджена: «Пам'ятай, Іване, літав ворон, скаче ворон із гілки на гілки, а живе він 300 років, бо не п'є горілки!» Наприклад, от така от краватка. Я не люблю горілку пити, я люблю пити хороші вина, марочні, десертні, солодкі. Ось ходити на коктейль, наприклад, да? Це італійський коктейль. Гарненько тут стоїть. О, фрукти, гляньте. От оце якраз сюди краваточка піде. Отут є всі фрукти, які є тут. Можна знайти їх отут. Будь ласка, пригощайтеся фруктами. Так, перчик. Крутий такий перець. Подивіться, яка гарна краватка. Це знаменитий перець чилі. Приправа така, правда? Крута. Це коли в тебе настрій такий гарний. Пам'ятаєте, де придбали? О, оце, будь ласка, мене не питайте, я не записую, де вони придбані. Це по всьому світу. Нема такого, щоб я вам сказав. Дуже цікава краватка. Що це таке, скажіть мені, будь ласка? Хот-дог. Хот-дог, так? А по-українськи як це буде? Не знаю. Так от Ліна Костенко в Канаді сказала: «Передайте мені, будь ласка, бутерброд». А до неї канадці каже: «Ліна Васильівна, ви така велика українська поетеса і не знаєте, як буде канапка чи бутерброд по-українськи?» Вона каже: «Не знаю». І знаєте, як буде? Перекусничок. І я тоді, взнавши про це, і Ліна Васильівна відповіла мені, бо я їй запитання задав: «Ліна Васильівна, назвіть хоч кілька справжніх автентичних українських слів». Вона сказала сало, і про цей перекусничок вона розказала. І тоді в Палаці культури текстильних ми зробили конкурс серед красунь маленьких від 1 по 5 клас і зробили перекусничок по-тернопільськи, щоб діти знали, що є таке гарне українське слово – перекусник. В нашому помешканні всі картини намальовані моєю дружиною Оленою. От одна із цих картин, де тут в основному є троянди, як ви бачите, так? Зараз я вам із краваток попробую намалювати свою картину. Тут на столі, не знаю, наскільки це вийде. Ось квіткова гама всіх краваток, і ми попробуємо з вами трошечки, буквально, якось, чуть-чуть, не знаю, вийде чи ні. От. Щось таке подібне. До речі, це може дитина гратися спокійно оцим. І таким чином розвивається. Правда, ніхто в художній школі подібного не робить, а можна було би це робити. Розумієте? І от з цих краваточок можна зробити певний такий от... Колаж. Отакий колаж. Так? На цьому закінчили. Давайте перейдемо до другої картини. Давай. Добре? Так. Вона знаходиться на протилежну сторону. Дуже цікавий сюжет. Цю картину мені подарила пані Галина, моя сваха. Вона вишита. Якщо ви бачите, тут холостяк живе один. Йому сумно, скучно. Так само і на краватусі я знайшов даму, панянку, якій теж дуже сумно.
От, дивіться, вона бідаки переживає, і він переживає. Чому би їх не поєднати разом, щоб вони після цього пішли на дефіляду і разом гарненько собі потішилися разом? Тобто поєднали свої серця, і дві одинокості об'єдналися в поняття кохання. Запрошуємо в кроватку в хату. От бачите, двері мають для себе свою таку, скажімо, презентаційну кроватку, яка символізує масу кроватки. Ходімо, будь ласка, заходимо. Так, в цій шафці знаходяться в основному кроватки, так скажемо, робочі. Робочі святкові, бо є ще VIP-кроватки, то ми до них пізніше дійдемо. Давайте почнемо, з чого людина починає? З роботи, так? Ми поснідали з вами, попили кави, так? І потім йдемо на роботу. От робочі кроватки. Кроватка комп'ютерщика є, так? Раз. Кроватка лікаря. Так? Два. Кроватка скрипаля. Три. Кроватка годинникаря. Чотири, так? Кроватка музиканта. От є навіть у нас Шопен, по-моєму, чи Бетховен. Подивіться, яка гарна кроватка, так? Джазмен. От, оце ми займаємося з вами роботою, так? А після роботи, у вихідний день, що ми можемо з вами зробити? Ми можемо з вами піти послухати саксофон, так? Саксофоніста. Можемо просто заробляти гроші, у нас заробляють в Тернополі саксофоністи під цим вода. Можемо сходити на концерт філармонії, послухати філармонічний концерт, так? Що там ще? Або ударні установки зайнятися, якщо хочете. Ось це в мене такі веселі, життєрадісні кроватки. А хочете, можемо на футбол піти. Тут навіть затисалася одна кроватка на футбол або фортепіано послухати. З цим рішили, так? Після цього... Після роботи ще куди ми можемо з вами попасти? Давайте підемо з вами на виставку дивитися картини. Це ж гарно, правда? От одна із кроваток, початок 20-го століття, пам'ятаєте? Сінема, танці, Мулін Руж. Там-тра-та-та-та-там-там-там. Пам'ятаєте таку історію? Раз. Дуже цікава кроватка оця. Зверніть увагу внизу, Петрарка. Це поезія. От Петрарка, бачите, закохані. От. Просто як картина. Це дивовижні такі кроватки попадають. Ця кроватка дуже важко в ній розібратися, але якщо уважно придивитися, то серед хвиль можна побачити байдарки, каної і, скоріше всього, що це, певно, Італія. Ми туди доберемося з вами. Так, подивіться на оцю в'язь 15-16 століття. Це можна зустріти на тканинах, на полотнах тих років. Так? О, щось зв'язано з Версачі, дуже гарна теж голівка тут. Клімт! Просто дивовижна кроватка, і в мене вон там Клімт є, оця дуже дорога і дуже гарна кроватка. Це під Клімта зроблено, початок 20-го століття, авангардний художник, дивовижний, вон в мене є ціла книга його робіт. Так, ну це просто така собі комбінація, 30-ті роки, Родченко, будь ласка, і це теж з цієї серії картина з тих експресіоністів, так? Що ще вам показати? Це дивовижна кроватка. Буквально остання, яку я придбав, це два дні тому. Дивіться. Два дні тому я придбав кроватку. Отут дама є, і це на цоколі в церкві десь, певно, так? Вітраж. Ну от, кроватка Ван Гог. Це його картина, його знаменита картина. Його картини дуже дорого на Сотбі продаються. Це одні з самих дорогих картин. І от, будь ласка, ми читаємо Ван Гог і назва фрагменту з роботи його. Ну і показати вам абстракцію, теж дуже оригінальна така. Безкінечно можна цю абстракцію розглядати. Побували ми з вами в музеї? На дефіляду візьмемо собі панянку Барбі і прогуляємося з нею. І будемо мріяти про те, куди би нам поїхати в літній період. Знаменитий Везувій. Не хочете в Італію? Будь ласка, ми можемо з вами на мотоциклі добратися в будь-яку іншу країну або пішком, так? Або на потязі ми можемо з вами поїхати куди? В Африку, так? Піраміди Хеопса подивитися, так? Не хочете піраміди Хеопса? Може краще нам тоді в Японію чи в Китай поїхати попити чайку, так? Піднятися на ті гори чи понюхати, як сакура цвіте, подивитися. А може все-таки на сафарі поїдемо і подивимося на то звір'йо моє. Звірі, до речі, окремо вам покажу. Ні, все-таки давайте краще ми з вами покатаємося на гондолах в знаменитій Венеції. От Венеція. Раз.
Венеція дивовижна, подивіться. Ну, прямо картина. Венеція 2, Венеція 3. І, як ви кажете, ні, Борис Богданович, я таки поїду в Нью-Йорк, в Сполучені Штати Америки, і там відпочну. Борис Салапчук за фахом режисер. Багато років попрацював у бібліотеці для молоді. Артистизм – його друга візитка. Ймовірно, тому звичайна краватка у творчому поєднанні Салапчука є особливою. Ось це, наприклад, скриня із новорічними атрибутами. А ось у цій шафі – театральна серія. В іншому куточку – дитяча сторінка із сюрпризами. Є навіть героїня ЗМІ. Я VIP-краватка. Буваю лише на вишуканих вечірках, вистави, концерти, презентації, фестивалі, бали – моє мистецьке життя, від якого я отримую ні з чим незрівнянну втіху і насолоду. Коли виїжджаю у вищий світ зі свого пентхауза, модернової тридверної дзеркальної шафи-купе, мої подруги-краватки на щодень із неприхованою заздрістю проваджають мене і з нетерпінням чекають мого повернення, адже я завжди залюбки розповідаю, трішки прикрашаючи, як там було, хто там був, ділюся своїми враженнями від побаченого і почутого. VIP-шафка. Ось тут знаходяться оці VIP-краватки і оця сама знаменита перша краватка, про яку я вам розказував, з якої почалося це моє отаке дивовижне захоплення. Є. Дальше. Давайте ми заслужили піти з вами на море, так чи ні? Відправимося з вами у відпуск на побережжя Чорного моря. Так, на морі ми можемо з вами кататися на катері, так? На катерах, на парусах. Можемо згадати пісню «Море, море, мир бездонний». Пам'ятаєте, Антонов співає ці пісні? Обов'язково на морі після раннього купання має бути ще великий теніс. Залюбки дивлюсь по телевізору, ще не вмію грати, в малий теніс граю. Рибалка. Люблю рибалити, самодіяльний рибак. Ну, цей вид спорту дуже модний, дуже дорогий, він тільки-тільки завойовує простори нашої України. Футбол. Улюблена гра. Наші зіграли в нічию з Англією, так? Дякуйте Богу, скачки ми вже можемо з вами бачити і самі тут на конях під Тернополем з вами кататися. Ну і шахмати. Я люблю грати в шашки і в шахмати. Це дуже хороша, цікава така інтелектуальна гра. Телепрограма «Назбиране» і «Залюбки» хоче долучитися до колекції Бориса Салапчука. До речі, приготували вам дві кроваточки. Ось ця спеціально із Олімпійських ігор до вас завітала. Це олімпійці минулого року були. Так. Боже мій, яка прелість! Ну, дякую вам. Ну, а це жартівлива. Ой, яка Боже мій, який шик! Це прекрасно просто. У мене є така футболка, я колись вам покажу. Сподіваюся. Чудово, обалденно. Я дякую вам, що ви даєте мені до сна. Нам дуже приємно залишити і свій слід в історії. Ще одне хобі нашого колекціонера – гра на гітарі. Серце налите гаряче воно, незбагненно і так нежданно вас побачив. Ви були сумні, і ваш погляд ні з чим не зрівняв, освітив всю самотність в мені. Завеслуй, освіти, зачаруй, освяти, панно, виймо кохання келих без дна. І в повній обійні згорять дві самоти наші душі. Yeah.
я вас проведу, і щоб ви пішки не добиралися до себе в студію, то дозвольте, я вам покажу свій автопарк. Ви виберете, на якому транспорті ви хочете добратися до свого місця роботи. От, автопарк, вибирайте. Або ця машинка, так? Або ці автомобілі. Чи вам більше до вподоби? Ось це. Ось це, так? Ну, це прийдеться замовляти в мріях. Дуже гарно, чудово. Чому? Бо я відправляюся на цьому автомобілі за пошуком нових книг. Ось це ще одне захоплення моє. І давніше, як краватки, це захоплення читанням книг. Не тільки збираю книги, а й читаю їх. І всім рекомендую.